Діорама «Штурм фортеці Ізмаїл» – це філія музею Суворова, яка була відкрита 9 травня 1973 року в будівлі колишньої турецької мечеті. Вона присвячена легендарній події в історії міста, що принесла йому світову популярність. Діорама «Штурм крепості Ізмаїл» розположен в унікальному сооружении 16 века турецкой мечети. Это настоящий памятник градостроительства, архитектуры средневековья. И поистине уникален прежде всего потому, что на Украине осталось всего лишь несколько сохранившихся образцов такой турецкой архитектуры периода ее наивысшего расцвета. Датируется мечеть второй половиной XVI века. На это указывают многочисленные письменные источники. Это и подтвердила и археологическая экспедиция, которая работала здесь от Института археологии Национальной академии наук Украины. И мечеть во всех ее деталях, вернее, выражаются черты, архитектурные черты так называемого синановского направления, которое господствовало в то время в турецком зодчестве. Розташована ця історична будівля у доглянутому квітучому дворику на березі Дунаю, на місці нинішнього пляжу поруч з мечеттю, за свідченнями деяких істориків, знаходився в ці далекі часи невільничий ринок. А ось і сам музей. У світлому холі за традицією проводяться різні виставки. Тут же можна побачити артефакти часів штурму турецької фортеці. Наступний – великий зал. І є знаменита діорама – одна з кращих серед відомих в Європі. Цей пам'ятник панорамного мистецтва включений до туристичних маршрутів півдня України. Діорама була створена в 73-му році художниками военной студии имени Грекова Евгением Ивановичем Данилевским и Вениамином Михайловичем Сибирским. Два года трудились художники над созданием диорамы. И, что интересно, она стала новаторской в смысле изменения ее размеров. То есть вместо такой вот ленточной вытянутости полотно нашей диорамы выросло до 8 метров. Это было продиктовано желанием художников показать не только ближние, но и дальние планы крепости, планы сражения. Ну и интересным моментом еще является то, что ни в одной из частей полотна нет, так сказать, парадных аспектов баталии. То есть художники показывают ратный подвиг черноморских казаков, простых солдат, которые вчера були кріпосними крестьянами. Авторам вдалося показати задум полководця Суворова і хід його реалізації, і війська, і фортечні мури, за якими за допомогою облогових сходів спрямовуються вгору атакуючі, і води Дунаю з турами запорожців. Все об'єднано в одну композицію. Ізображають Дунай, висаджуючийся десант кораблів, флотилій, і серед них чорноморські козаки, які особо відлічились героїзмом, відвагою, мужеством. В лівій частині, вдалі, таке панорамне сужение стін ми з вами бачимо, ну, куди устремляється поток осаждавших гренадер. І тут же располагався штаб Суворова, а в центрі перед нами привстал могучий бастион Таби. Он имел три каменные стены, двухъярусную пушечную оборону, 11 амбразур для пушек. И еще один бастион показан здесь же, на переднем плане. Высота его достигала 24 метров. Ну, надо сказать, что художники несколько исказили эту крепость, но то это и художественно-документальное полотно. Учасник штурму, воєначальник граф Олександр Ланжерон писав: «Ізмаїл, підпалений артилерією, нагадував справжній вулкан, що викидає дим і полум'я. Це була абсолютно нова для того часу тактика взяття фортець». Діло в тому, що цим событием восхищались не тільки соотечественники, но і воєначальники всієї Європи. В Європі було прийнято вести длительну методичну інженерну атаку. Поэтому, естественно, такой штурм, который велся наступлением одновременным всех войск в один день с трех сторон, где взаимодействовали все рода войск – пехота, кавалерия, артиллерия и флотилия. Естественно,
современников поразил. У співробітників музею грандіозні плани і створення нових цікавих експозицій. Одна з них буде присвячена старовинній зброї, яка зараз реставрується. І ми ще не раз повернемося в це прекрасне місце, де відтворена жива історія столиці Придунав'я. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.